Друзі, всім привіт! Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Мене звати Катерина Федотенко. Мій гість сьогодні – це Ігор Романенко, генерал-лейтенант і засновник благодійного фонду «За Криму, небо, Україна». Окрім того, колишній заступник начальника Генштабу України. Пане Ігорю, рада вітати вас у нас. Я вас вітаю також. Давайте розпочнемо з того, що відбувається нині в найгарячішій точці нашого фронту, і досить давно саме Бахмут вважають найгарячішою точкою. Чимало є інформації зараз звідти. Пригожин каже, що місто ледь не в оточенні вже російських окупантів. Український військовий командир Мадяр говорить про те, що його підрозділ виводять з-під Бахмуту. Що це все означає? І хотілося б почути ваші думки з приводу ситуації там. Це означає, що там продовжуються важкі запеклі бої. Вони доходять до критичного стану, і найближчі дні буде вирішуватися подальші дії. Оскільки в самому місті ворог підійшов своїми підрозділами до рубежу річки Бахмутка, це наступний рубіж, але в місті. Але найбільш важка ситуація на півночі, де вони атакують і на півдні з метою перерізати шляхи постачання всього необхідного для того, щоб гарнізон наших військових в Бахмуті міг продовжувати вести бойові дії. Коли захопили Солідар і продовжували наступ на півдні, Солідар – це на півночі від Бахмуту, і з цього регіону, з цього плацдарму вони продовжували наступ на Бахмут, їм вдалося перерізати шляхи логістичного забезпечення з північно-західного напрямку. Зараз залишаються ще дороги з Константинівки, і там бої йдуть від Іванського, і ми проводили, наносили контрудари, проводили контратаки, відсували від цієї дороги, а також з Часового Яру. І тому, скоріше всього, керівництвом, а там працював вже двічі за останню декаду, командуючий сухопутних військ, генерал Сірський, остаточно будуть визначатися, чи є резерви, сили для того, щоб підтримувати і шляхи логістичного забезпечення, а значить і забезпечують доцільність подальших дій в самому місті. Чи навпаки відійти на підготовлені рубежі. Тобто ціль і мета захисту і ведення бойових дій в самому місті полягає у тому, щоб якомога більше знищити живої сили озброєння техніки противника, що робиться протягом вже півроку десь. А також і з воєнної точки зору Бахмут може стати плацдармом для просування противника на Часов Яр, на Краматорськ і Слов'янськ. І саме тому тут, в цьому регіоні, йдуть бої щодо зупинення наступальних дій противника. Тих сил, які зараз противник направив на Бахмут, чи вистачить їм фактично, щоб окружити і взяти це місто? Тому що засновник, так, ЧВК «Вагнер» Євгеній Пригожин каже, що їм потрібно ще 20-30 тисяч солдатів для швидкого взяття Бахмута. Власне, як ви думаєте, ці 20-30 тисяч людей, яких хоче зараз до Бахмута притягнути ще Євгеній Пригожин, вони зроблять походу? Я думаю, вони швидко не зможуть зібрати таку кількість, але якісь резерви можуть додати, і тоді ситуація усугубиться. Однак тільки на місці можна з'ясувати відповідне керівництво наше щодо подальших дій там і алгоритмів дій, оцінюючи стан противника, а також своїх військ.
Сьогодні була така заява від головного радника Залужного. Він сказав про те, що війна з Російською Федерацією триватиме ще щонайменше рік. Чи погоджуєтеся ви з такою думкою? Ну, до цього відоме висловлення заступника міністра оборони Сполучених Штатів Америки, який говорив про те, що війна може бути від 6 місяців до 2-3 років. Тобто питання тут полягає в тому, наскільки швидко, масована і в номенклатурі, яку запрошує Україна, буде надана озброєння сучасне, ефективне силам оборони України і будуть підготовлені відповідні обслуги для того, щоб опанувати це озброєння і застосовувати його. І з урахуванням цього, завдяки цьому формування наших резервів стратегічного рівня. Як це буде розподілятися по часу? Якщо своєчасно, а поки що протягом війни жодного разу наші союзники своєчасність не забезпечили, не кажучи вже упередження постачання озброєння, так от якщо своєчасно це буде зроблено, тому що зараз поступаємо, їх просили ще восени. На що вони не пішли, і тому і пояснювали нам, що важко буде застосовувати цю зброю в зимових умовах. Зима вже пройшла, а постачання того, що ми восени просили, ще не почалося, а тільки анонсовано. Ну, почалося, якщо враховують, наприклад, 4 танки «Леопард» від Польщі. Але ж це, скажем, початок, і де там буде завершення цього процесу, це питання. І в залежності від цього будуть результати. З воєнної точки зору можна погодитися з цим генералом-радником Залужного відносно того, що це може здійснитися до кінця року, тобто наша перемога, а може бути, якщо не буде забезпечено про те, що ми просили ще восени і зараз задекларовано, але ж теж декларували леопардів бригаду, а порахували, виходить, менше, ну і так далі. Тобто треба буде дивитися, що ж буде через місяць-два, коли і що саме зайде в Україну. Чи змінюється зараз ситуація на лінії розмежування, куди підвозять, можливо, сили окупанти і де ворог може зараз інтенсифікувати бойові дії? Вони і так досить інтенсивно проводяться, але ми з вами обговорювали, цей район – це в першу чергу Бахмута, а також ведуться дії, противник просувається вперед в Харківській області, в районі першого ліману, Діброве, десь до кілометра йдуть наступальні дії з цього боку, а також на Ліманському напрямку між Сватовим і Кремінною, більше в районі Кремінної ведуться бої, де вони намагаються. Ну і крім того, на цих напрямах, які були анонсовані Генеральним штабом, але там більш-менш Авдіївка-Мар'їнка, важкі бої, але ситуація якби без суттєвих змін. Що стосується шахтарського напрямку на Солідар, на Углідар, то противник втратив дуже багато техніки, особового складу і не досягнув своєї мети. Тобто по цим це 1200 більше кілометрів активних боїв. І вони для виконання своїх завдань всім їм з воєнної точки зору потрібен резерв. Наскільки це вони зможуть зробити, це питання. Ми знаємо, що завели на фронт з їх боку вже більше 300 тисяч мобілізованих. По оцінкам розвідки фахівців, вони призвали більше 500 тисяч. Тобто в резервах і в підготовці в них знаходиться десь 150-200 тисяч, ну, можливо, 200, чуть більше. І саме цей резерв, чи ці сили, але ще до них потрібно їх екіпірувати озброєно і додати відповідну техніку,
можуть в перспективі зайти на фронт і визначатися, тоді будуть по стану, що відбувається на фронті, куди доцільно їм буде заводити цього роду резерви. А я правильно розумію, що пік великого наступу Російської Федерації буде тоді, коли ці 200 тисяч перекинуть на фронт? Чи все ж ви вважаєте, що зараз можна сказати, що те, що відбувається, це умовно пік? Думаю, що це буде саме тоді. Тоді, коли додатково 200 тисяч ще перешлють. Як ви думаєте, часові рамки – це кілька тижнів, місяць? Значить, вони до кінця минулого року, початку цього року, зібрали резерви по особовому із мобілізованих, яких 200 тисяч набрали, а також техніки на складах і нової техніки. Тобто застосовуються танки Т-90, бойові машини підтримки танків на базі Т-90, на напрямку Ліманському і Вугледара. Тобто вони мали на увазі, що саме тут спланували. Але були розбиті техніка під Вугледаром і понеслись відповідні втрати в напрямку Ліманському. Тому на цей час сил не вистачає для розвитку успіху, хоча б оперативного рівня, це середнього, не кажучи про стратегічний, але на тактичному рівні, завдяки цим резервам, їм вдалося просунутися на кожному напрямку, там від декілька кілометрів до сотень метрів, скажімо, таким чином. І коли буде заводитися і буде підготовлено те, що в них залишається, на мій погляд, саме тоді почнеться найбільше загострення. Це може бути протягом місяця. Тобто вони зараз використали з цими першими 300 тисячами технікою вікно можливості до того, як нам буде поставлена відповідна техніка з Заходу, саме так і зараз. І почали свої бойові дії на сході нашої держави з кінця січня. Тепер вони розуміють відомі графіки поставки техніки і будуть намагатися застосувати цей резерв до того, як прийде наша техніка, і до того, як ми підготуємо свої резерви. Тобто це може бути через місяць-півтора. Найбільш активна очікується поставка техніки з обслугами відповідними до сил оборони України квітні місяці. От таке співвідношення, опять хто швидше підготується і хто швидше і більш ефективно застосує ці сили в бойових діях. А взагалі, наскільки вдало Російська Федерація вибрала час для ось цього великого наступу? Тому що британська розвідка, здається, в зведенні вчорашньому писала про те, що погодні умови, потеплішання не на стороні Російської Федерації, а навпаки допомагають Україні, адже там болотиста земля, яка не дозволяє просуватися наступальній техніці ворога. Вони вимушені були почати на кінець січня, ми з вами обговорювали це, тому що треба, з їх точки зору, це було зробити раніше, чим відповідна техніка поступить до нас. І ми підготуємо резерви і будемо не тільки протистояти в проведенні своєї оборонної операції і зупиняти їх просування, а також можливість нанесення контрударів. Тому вони вимушені були робити саме так. Секретар Ради резерви в частку першу 300 тисяч. Секретар Ради нацбезпеки і оборони України Олексій Данілов заявив, що в Бахмуті окупанти втрачають в 7 разів більше солдатів, аніж українська сторона. Наскільки справедливим може бути таке твердження, на вашу думку? Так, воно по більшості відповідає дійсності, хоча треба сказати, що втрати в Бахмуті, взагалі в місцях, де йдуть запеклі бої, з нашого боку теж суттєві. Вже заговорили і про можливі перемовини Росії та України. Кажуть, що, значить, це можливо після звільнення Запорізької та Херсонської областей. Таке заявив
радник Залужного генерал Віктор Назаров. Хоча офіційних заяв української влади, того ж самого Залужного, поки про це не було. І ми знаємо чітку позицію української влади, що звільнення всієї території до 1991 року кордонів цього року, і тільки тоді можна про щось буде домовлятися. Ви як думаєте, наскільки своєчасна ось така заява цієї персони? Ну, це політичний підхід по більшості, хоча він пов'язаний, безумовно, зі справами на фронті, тому що поки у нас існує і суспільство, народ нас підтримує десь на 80% позицію, пов'язану з тим, що ми своїх територій не здамо, ми воюємо за їх звільнення, і тому миру без перемоги для нас не повинно бути. Тому що якщо буде мир без перемоги, то для нас буде означати подальшу війну, як було місце після 14-15 року. Опять-таки повертаємося до першої тези, що миру без нашої перемоги не буде. Тобто потрібно спочатку перемогти, досягти своїх цілей, а вони є в тому, що полягають звільнення всіх наших територій, які були захоплені з 14 року, тобто до меж 91-го, міжнародно признані території, і тільки після того можна говорити про подальші дії. Це одне. І по-друге, треба чітко уявляти, що є зупинення бойових дій, воно може бути на тому чи іншому етапу, а є юридично-політичне питання, пов'язане з підписанням документів щодо миру. Миру досі немає, наприклад, між Японією і Російською Федерацією, ну, тобто правонаслідницькою Радянського Союзу. Тому бойові дії між ними зупинені, але миру немає, оскільки документи не підписано, і японці вважають, що там є їх захоплені території, які тепер уже не Радянський Союз, а Російська Федерація, їм не повертає. Оце це треба мати на увазі і прогнозувати відповідним чином майбутні дії як військових, так і наших дипломатів. Звісно, що не можу оминути тему інциденту в Брянській області вчорашнього з нібито українськими ДРГ. Хотілося б почути ваш коментар на цю тему. І взагалі, ледь не щодня на Росії стається бавовна. Падають літаки, гвинтокрили самознищуються. Це, на вашу думку, чи можна це назвати початком дестабілізації ситуації там на Росії? І чи є для нас з цього користь? Чи фактично, що у них там відбувається, байдуже нам свою справу робити, нам свої землі відвоювати? Я хочу сказати, що в військовій справі є принципи ведення війни. Один із них, тобто правила, по яким треба вести, є полягає у тому, що на противника треба здійснювати постійний вплив. Постійний. Якщо є можливість, значить, інтенсивність цього впливу треба нарощувати. Якщо це по-перше. По-друге, Російська Федерація, в якої хай вони роблять, що хочуть, не може бути такий підхід з нашого боку, тому що ця країна напала на нашу країну, захопила землю, катувала, знищила наших людей, і цей процес продовжується. Тому, опять-таки, повертаємося до того, що поки не буде перемоги, миру між нами не буде. І тому ми знаходимося в умовах ведення широкомасштабної, а також гібридної війни, яка передбачає, що дії, які у нас законодавство є, закон про спротив національний, за місяць перед початком війни все ж був прийнятий, і це дуже було вірно, тому що там було і формування територіальної оборони, там було можливості законні дії на території противника, що зараз відбувається. Інша справа, що в умовах
гібридної війни, не обов'язково брати на себе відповідальність за будь-які дії на територіях противника, а інформацію про це треба буде надати при необхідності тоді, коли буде потрібно нашій державі, а не зацікавленості будь-кого. І це головний критерій. Тому що якщо там відбувається, ми там бачимося, поки ми називаємо в інформаційній діяльності, чи там бавовнятком, чи будь-як завгодно, офіційна позиція цього доводиться, а те, що відбувається, повинно бути нарощуватися. Те, що стосується в Брянську, можуть найбільше багато версій, але, на мій погляд, це заслугує уваги версія відносно того, що це ж все ж були представники цього корпусу руського, і якщо він існує і бореться з нашим ворогом, тобто ворог нашого ворога, наш друг, і хай буде далі, і нарощуються ці зусилля. Якщо це провокація російська, ми раніше, пізніше розберемося, але це не зовсім похоже на це, тому що були на високому рівні, особисто Путін, зроблені заяви, які потім з'ясувалися, не мають під собою підґрунтя, і вони таким чином дискредитували себе багато в чому. Якщо битувалися і в боку, хоча у них може бути все, що завгодно, але такі великі помилки говорять про те, що, скоріше всього, це дії, які вони на початку не контролювали, які їх дискредитують, і тепер вони намагаються якби гарну міну при поганій грі. Там працюють антидиверсіонні структури, Національної гвардії, все таке решта, але це махання кулаками після закінчення на поточний час справи. І більше про це недоцільно, на мій погляд, говорити. Треба подивитися про наслідки, подивитися про надальшу інформацію для того, щоб планувати подальше з використанням всіх цих подій для нас, планувати подальші дії, опять-таки, в нарощування впливу на нашого ворога. Ну, фактично, це ж саме робить Російська Федерація, але більш жорстоко, ну, я маю на увазі, впливає на свого ворога, якого вони собі придумали, це український народ, вони нас тероризують вже рік, вже більше навіть, бачили, як, значить, нищили українську критичну інфраструктуру, намагаючись залишити без світла нас, без тепла і без води, але нічого не вдалося. І от, насправді, вже досить довго, не порахую скільки, але великих масштабних обстрілів ракетних не було. Так, були точкові, було Запоріжжя, жахлива трагедія, без питань. Але Наталія Гуменюк сказала про те, що от тактика ось цих масованих ракетних атак, вона може залишитися в минулому. І Росія зараз шукає якісь нові лазівки і нову тактику. Що це може бути? Це може бути і відбувається, не тільки може бути, а відбувається пошуку нових можливостей для впливу, для донесення нам ударів, для збільшення свого потенціалу. Вони шукають у іранців нові безпілотні літальні апарати, намагаються, щоб передали балістичні ракети. Це не виходить, і у іранців сучасні безпілотні, вони більш вартісні. Тобто, якщо шахеди ці 136-й там до 20 тисяч доларів, то те нове покоління, яке у ранців є, більш ефективне, але у них його небагато, вони коштують мільйони доларів. І, ну, побачимо, наскільки ще підтвердження немає, що росіяни їх отримали. Вони намагаються працювати з китайцями і засилають засланого казачка, переслали в вигляді Лукашенка. Лукашенко грає свою гру, але він має завдання від Путіна відносно того, чи може постачати в першу чергу боєприпаси, яких обмаль уже. До речі, вони можуть і ракети постачати. Китай дуже потужна військово-економічна держава, багато споріднені зброї має,
з Росією, і тому саме їх постачанням можуть бути впливовими. І тому наші союзники, в першу чергу Сполучені Штати, категорично впливають на цю ситуацію, щоб не допустити такого роду дій. Тому зрозуміло, що вже йде другий рік війни, наші можливості не такі, як на початку минулого року, вони збільшуються завдяки допомозі союзників, завдяки виробленню наших озброєнь. Ми розгортаємося більше масштабу праці, роботи наших підприємств воєнно-промислового комплексу, причому і державних, і приватних. По безпілотним апаратам в кінці минулого року було анонсовано міністром оборони Резніков зразу 7 безпілотних літальних типів, які прийняті на озброєння. В цьому році 15 одиниць там кодифікацію пройшли відповідно. Тобто ми нарощуємо і свої зусилля. Все це приводить до того, що у противника щодня відбуваються незрозуміло які події. Це і в областях, наближених до наших кордонів, це і в глибині. Ми бачимо райони Санкт-Петербурга, ми бачимо під Москвою, Туапсе, зараз колони для Іскандери виробляються, Єйськ, аеродром, а також військові об'єкти на території Криму. І це говорить про те, що ми нарощуємо такі зусилля. А як там це реалізується, через бавовнятка чи що-небудь, це справа інша. Ви ці всі бавовнятки перерахували, це як мед для вух українця. Наостанок я ще хочу коротко поточнити. Ви говорили про безпілотники і якби українські, так, якими ми можемо там досягати різних цілей. Давно не було чути про байрактари. На початку повномасштабного вторгнення ледь не щодня ми дивилися, як вони працюють. Яка ситуація в нас зараз з ними? Ну, по двом причинам, щоб нам потрібна більша кількість, а ми понесли втрати, в тому числі і по ним. По-друге, чому? Тому що противник пристосувався. От ми підлаштувалися і навчилися знищувати шахеди іранські, противник в чомусь набрав навички знищувати, в тому числі, наші байрактари. Крім того, в роботі в подальші з турками їх є позиція, якою ми дотримуємося, щоб було менше інформації. Знаєте, такий ізраїльський підхід відносно цього, для того, щоб не пошкодити оцінки їх можливостей. Але я хочу сказати, там уже не просто байрактари ТБ-2, а Акінджі. Це більш потужний, який до тонни може нести корисні нагрузки, ну, наприклад, прилату ракету. Це дуже потужний на великій дальність. Більше того, турки проводять іспит, безпілотний винищувач. Причому от всі ці позиції, байрактар, Акінджі і безпілотний, вони використовують наші двигуни. І це дуже важливо, тобто, якщо говорити те, що можна на поточний час в цьому напряму, то співпраця ефективна, взаємно зацікавлена, вона продовжується з турками по цим напрямам озброєння. Зрозуміло. Дякую вам дуже за ваші коментарі. Добре. Друзі, це був Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «За Крим, небо України» і колишній заступник начальника Генштабу України. На цьому ставимо крапку. Чекаємо на ваші коментарі до цього відео. Поділіться вашими думками з приводу тем, які ми щойно обговорювали. Звісно, що чекаємо на вподобайку і не забудьте підписатися на наш YouTube-канал. Дякуємо за те, що ви з нами.